Вітай, замріяний, золотоглавий на синіх горах. Загадався, спить, і не тобі, молодшому, горить червлених наших днів ясна заграва. Давно в минулім дні твоєї слави, і плаче дзвоню стоголоса мінь, що вже не вернеться щаслива мить твого буяння, цвіту і держави. Але, мандрівче, тут на пісках стань, глянь на химери барокових бань, на шеделя білоколонне диво. Живе життя, і силу ще таїть оця гора, зелена і дрімлива, ця золотом цвяхована блакить.